Вітаю. Розпочну сьогодні огляд надзвичайних подій з смертельної аварії у столиці. Сьогодні зранку правоохоронці розповіли деякі деталі зіткнення. Сама ж ДТП сталася ще вчора у Подільському районі на перехресті Великої кільцевої дороги із вулицею Газопровідною. Зіштовхнулись легкових «Шевроле» та бус «Фольксваген». Попередньо правоохоронці встановили, що через проїзд на заборонений жовтий сигнал світлофору відбулося зіткнення автомобілів «Фольксваген» та «Шевроле», які рухались у протилежному напрямку. У результаті «Шевроле» віднесло на пішохідну зону, де відбувся наїзд на 22-річну перехожу. Від отриманих тілесних ушкоджень дівчина померла на місці. Очевидці кажуть, жінка стояла на ось цій псевдозупинці. Чому псевдо? Бо окрім знаку, вона більше ніяк не обладнана для людей. Пані чекала на свій транспорт, аж раптом почула писк гальм, скрегіт металу, і за лічені секунди бідолашно вже зносить некерований легковик, який потім вилітає у кювет. Поліції не кажуть, поки хто саме їхав на заборонений сигнал, але очевидці розповіли, що «Фольксваген» повертав, а зустрічний легковик «Шевроле» їхав на доволі солідній швидкості. Можливо, саме його водій хотів швидко проскочити, коли загорівся жовтий, а в цей час шофер бусу вже розпочав свій маневр. Так це чи ні, мають з'ясувати слідчі. За фактом ДТП із загиблою вже розпочали кримінальне провадження і, кажуть правоохоронці, поки затримали обох водіїв. Винуватцю аварії загрожуватиме від 3 до 8 років позбавлення волі. Далі розповім про зухвале пограбування на Одещині та байдужість очевидців, які не заступились за жінку, хоча, на мою думку, могли. Отже, білий день, місце дії – Ізмаїл. Очевидцями ось такої події стало з десяток людей, а кривдник врешті поїхав. Далі без коментарів. Що ми бачимо? Жінка благає про допомогу, кричить, що в неї поцупили сумку з грошима, але ніхто не стає на заваді. Машина їде з площі і, схоже, ще збиває на своєму шляху пішохода. Далі на місце викликали швидку та поліцію. До слова, правоохоронці дуже вправно спрацювали і вже за кілька годин після цих подій відзвітували, що затримали підозрюваного. Ось він стоїть у кайданках біля машини, а на сидінні автомобіля лежить вкрадена сумка. Я так розумію, що одразу після злочину місцеві поліцейські отримали орієнтування і вказану Ауді зупинили на розі вулиць Шевченка та Грушевського. Проти 25-річного затриманого вже розпочали кримінальне провадження за грабіж. Далі маю новину із Харківщини. Вчора під вечір у місті Чугуїв спалахнула місцева загальноосвітня школа номер 2. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали о 19:30. На місце виїхало одразу два відділення на автоцистернах, але води, вочевидь, було замало. Полум'я охопило дерев'яні конструкції над спортзалом, а відтак вогонь дуже швидко розповсюджувався покрівлею. Звісно, є така струйка води. А вода заканчується, тут треба набирати. Води, схоже, і дійсно було недостатньо. Відтак довелося залучати додаткові сили. І ще 6 відділень на автоцистернах, екіпаж з драбиною та газодимозахисною службою. Одне підкріплення навіть приїхало із Харкова. Врешті о 10-й вечора вогонь приборкали. Загальна площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Ніхто з людей не постраждав. Попередня причина виникнення вогню – закорочення в електромережі. І наостанок маю коротеньку новину із самого Харкова. Там розкрили секрет, хто б'є скло на нових зупинках громадського транспорту. Цей, так би мовити, злочин випадково зафіксував відеореєстратор однієї з машин. Місце дії – зупинка на проспекті Науки. На кадрах видно, як дівчата верхи обходять зупинку, аж раптом один кінь, схоже, чогось злякався, почав заткувати, і все, посипалось скло. Всередині павільйону людей, на щастя, не було, тож ніхто не постраждав. Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.